«Холодна весна 2020» – це час виставок, котрі не відбулись, концертів, що не відзвучали, рукостискань, які заборонили. Що може бути болючішим для митця, як творча несвобода? Вона продовжувалась надто довго, щоб нарешті не вибухнути накопиченою енергією і емоціями. На зміну чорному дощовому квадрату прийшло барвисте літо. Ми відпрацювали цю експозицію з бажанням того, що мистецтво живе, художники всі працюють, і ми виконуємо свою місію в плані накопичення скарбниці мистецтва нашої Вінниччини, міста Вінниці. Експозиція такого мажорного життєутворюючого напрямку, попри все, що карантин, але тим паче ми працюємо, живемо. Приходьте до нас.